Дякую за прославлення. Дякую кожному із нас, що ми сьогодні прийшли в Дім Божий. Найкраще місце, можна сісти, можна посміхнутись сусіду своєму справа, зліва. І давайте ми сядемо. Я б хотів, щоб ми могли так схилити наші голови і ще мати молитву за проповідь, щоб Бог сьогодні проговорив до наших сердець, щоб Бог сьогодні відкрив наші серця, щоб Бог сьогодні використав мене для кожного із вас, щоб ми могли щось почути від Господа. Давайте ми так схилимо, всі схилимо голови і помолимось. Боже наш, я молюсь і прошу Тебе, Господь, щоб Ти сьогодні нахилив наші серця, щоб Ти сьогодні відкрив наші серця, щоб Ти, Господи, сьогодні допоміг нам почути щось важливе від Тебе. Те слово, яке ми читаємо, яке ми говоримо, воно звучить постійно, але воно може прозвучати по-новому для кожного із нас. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти проговорив до нас сьогодні, щоб Ти проговорив до наших сердець. Я прошу Тебе, щоб ми, ті, які прийшли сюди, уже вернулись іншими людьми, зміненими Твоїм словом. Хай Твоє Слово, Господи, яке цінніше всього, воно звершує величезну роботу на цьому місці. Ми благословляємо ім'я Твоє і віддаємося в руки Твої, наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. І так, я буду сьогодні говорити на непросту тему. Не завжди я говорю на таку тему. Це непроста тема, але час від часу цю тему потрібно говорити для того, щоб ми мали весь спектр волі Божої, для того, щоб ми могли не тільки отримувати благословення, але, можливо, і якісь поради від нашого Бога чули, можливо, чули якісь облічення від нашого Бога і мали можливість мінятися. Хай Бог допоможе нам, щоб наші серця були відкриті, так як ми молились, хай Бог дасть вам розуміння волі Божої. Я хочу прочитати Ефесянам із 4 голови, із 17 вірша. Тема називається «Звільнення від негативу». Ми будемо говорити сьогодні про різні негативи, внутрішні наші негативи, не просто зовнішні негативи, таких їх багато, цих зовнішніх негативів, ми часто про це проповідаємо і чуємо. Але хотів би, щоб ми могли сьогодні заглянути в своє серце, зробити духовний рентген, і зробити якісь рішення для того, щоб послужити самому собі. Звичайно, що легше послужити комусь іншому, але іноді складніше навіть заглянути в своє серце і зробити якісь висновки або рішення для того, щоб принести переміну. І так, ми прочитаємо, сьогодні будемо багато читати слова, зараз ми прочитаємо з 4 голови, із 17 вірша до кінця, і з 5 голови, з 1 по 10 вірш, давайте ми разом прочитаємо або прослідкуємо. Я думаю, що тут буде дублюватись, і ми зможемо слідкувати. 4 голова Ефесян, із 17 вірша. «Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Маючи затьмарену свідомість, вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддались розпусті, щоб у нестримності чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа. Оскільки ви чули Його, і в Нього навчились, адже істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліє в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви задягнулись в нову людину, створену за подобою Божою праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, кожен говорить своєму ближньому правду, бо ми є члени одне одного. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві. І не давайте місця дияволові.
Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре, для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одного, як і Бог через Христа вам простив. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив вас, нас і видав себе за нас, як дар, і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста і усяка нечистота, чи жадоба до наживи, навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки, і грубі жарти, вони недоречні. Але найкраще – подяка. Бо знайте, що жодний розпусник, або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто із вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Адже плід світла – усякій доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподобі би Богові. По багатьом ознакам, і навіть по тим ознакам, які зараз відбуваються в нашій країні, ми здогадуємось, бачимо. І по іншим ознакам, що ми живемо в останній час, дорогі брати і сестри. І Христос, пам'ятаєте, Він сказав учням і всім послідовникам, щоб ми особливо бодрствували в останній час. Щоб ми особливо старалися приготувати себе в останній час до приходу Ісуса Христа, тому що в останній час Бог зробить розділення між всіма людьми. Я так вірю. Тому що написано в відкритті, що перед приходом Христа праведний хай робить ще більше що? Правду. Святий, хай що робить? Освячається ще більше. Неправедний, хай ще більше чинить неправду. І нечистий, що? Хай ще більше скверниться. Тобто, це не значить, що Бог нас посилає робити гріхи, що Бог поощряє. Бог говорить, що Він зробить чітку лінію. Тому що деякі люди думають, що вони можуть і праведно жити, і неправедно, і так поступати, і так поступати, і воно якось пройде. Але особливо до своїх дітей, до дітей Божих, до тих, хто прислухається до Бога, до тих, хто чуть-чуть поважає Бога, Бог призиває людей в останній час освятитись. Чому? Бо Бог є святий. І в Біблії написано, щоб ми наблюдали за собою і старались освящатись, тому що Бог є святий. І ось що написано в деяких місцях? Написано, воля Божа – наше освячення. В іншому місці написано, майте мир з усіма і святість. А святість – це відділення від гріха. Це ми чітке наше рішення, що ми не будемо грішити. Ми будемо старатись вести життя чистим і святим. Написано, без якої, без цієї святості, ніхто не побачить Господа, не зможе побачити Господа. В Коринфянам 2, 6,17 написано, вийдіть з-поміж людей, які роблять нечистоту. Мається в виду не фізично вийти, а своїми вчинками. І не доторкайтесь ні до чого нечистого. І я тоді прийму вас. Я б хотів би сьогодні говорити про те, чому все-таки гріх проникає в церкву, чому гріх проникає, потім будемо говорити в серця людей, будемо говорити про якісь наслідки, будемо говорити про вихід. І так, чому гріх проникає в церкву? Деякі гріхи проникають в церкву, ми будемо говорити сьогодні про це. Христос сказав, що ворота пекла не здолають церкву. Так чи ні, брати і сестри? Христос сказав, що ворота пекла не здолають церкву. Але це зовні.
за століття, скільки б не було гонінь на церкву, ніякі гоніння ніколи не здолали церкву. Вони не здолали церкву, які б вони не були важкими. Але в диявола інша тактика. Якщо йому вдасться посіяти у серцях людей гріх, особливо ті, які поклоняються Богу, люблять Бога, слідують за Богом, то цей гріх він почне розрушати людину із середини. Із середини. Якщо, тобто, диявол хоче, щоб ми гріх узаконили, щоб ми, ну, просто зрозуміли, що це нічого страшного. Ви знаєте, колись в 90-ті роки ми були з групою євангелізаційною в багатьох країнах світу, Норвегії, Швейцарії, Швеції, Фінляндії, були в багатьох церквах, і ось ми замітили, що в деяких церквах гріх перестали називати гріхом, а почали називати проблемою. Ну, проблема. Ну, не бажано, ну, не гріх. Тим більше, що людину сключати, якщо вона робить якийсь гріх, це якось неетично, можливо, оскорбітельно якось. І ось перестала така, знаєте, грань між гріхом і святим життям. І ось один із братів наших був через 10 років, він намагався побути в деяких церквах, тих там, де ми були, де просто вже перестали гріх називати гріхом, і він узнав, що цих церков просто вже немає. Розумієте? Якщо дияволу вдасться посадити всередину гріх, то гріх почне розрушати зсередини. Якщо опухоль якась виникла всередині нас, то що нам треба зробити, скажіть, будь ласка? Вирізати її, правда? Удалити цю опухоль. Тому що якщо ми зовні щось, наприклад, порізали, то ми тут бачимо це. Ми бачимо це. І ми можемо тут прикладати всякі мазі і так далі, ми боремося. Но коли всередині якась опухоль, і ми знаємо, що потрібна серйозна операція для того, щоб її удалити. Якщо ми не згідні будемо на операцію, то ми можемо загинути. Тому я сьогодні буду говорити про якісь внутрішні моменти, які проникають і можуть зашкодити нам. І так, ще чому гріх проникає в церкву? Деякі люди протягують гріхи в церкву із світу. Ну, наприклад, випивка, куриво, там показ оголеного тіла і так далі. Різні можуть бути гріхи, наркоманія, тому що люди, коли приходять в церкву, вони все-таки на деякий час, можливо, перестають це робити, а потім знов якось так виходить, що люди знов торкаються цього гріха і вже потім перестають боротися. Далі, чому ще гріх проникає в церкву? Ми розділяємо гріхи на тяжкі і незначні. До незначних ми привикаємо і не боремось. Ну, такі, наприклад, як судження, гнів, обіди, ще які ми можемо. Ну, так як я тут читав, можливо, навіть роздратування і так далі. Але тут, особливо, коли за гнів написано, за гнів, то зразу після цього, коли апостол Павел нас попереджує, щоб ми не гнівались, він говорить, не давайте місця дияволу. Тому що іменно гнівом, чи непрощенням, чи якимось судженням, чи якимись поганими словами, чи якимось роздратуванням, чи через якусь лють ми можемо допустити диявола в своє серце. Тому Біблія говорить про те, що ми могли зробити собі аналіз. І так, ми зараз будемо робити аналіз, і перше ми будемо говорити про причини попадання гріха в серце. Яка причина? Чому все-таки гріх може попасти в серце? Або чому гріх попадає в серце? Я хочу сказати, що кожна людина, яка живе на цій землі, буде атакована гріхами. Ми є атаковані гріхами постійно, правда? Ми постійно атаковані гріхами, ми постійно повинні приймати якісь рішення. Апостол Павло написав, сам святий апостол, що я кожен день розпинаю свою плоть із страстями і похотями. Ну, якщо святий апостол боровся з гріхами, то нам, не апостолам, теж потрібно боротися з гріхами, так чи ні?
Вони нас будуть атакувати. Но Біблія говорить, що ми повинні стати переможцями. У цій боротьбі ми повинні стати переможцями. Іначе ми програємо. І буде оте, що, як я говорив саме у початку, відкритті, що неправедний хай робить неправду, нечистий хай скверниться. Тому що прихід або зустріч з Господом, вона допоможе нам зрозуміти уже, але для деяких людей буде пізно, в якому стані ми знаходимося. І так, причини попадання в серце. Давайте прочитаємо Якова 1.15. Якова 1.15. Так називаємий закон гріха і смерті. Якова 1.15. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх. А вчинений гріх породжує смерть. І так, ще один переклад український, Огієнко, я зачитаю. Пожадливість завагітнівши. Тут написано, дає зачаток. Пожадливість завагітнівши породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Перше, чим гріх буде мати пустити корінь, він підійде до нас через пожадливість або через похоть. Якщо ми в похоті не зупинимось, тобто любий гріх, він має право прийти в наше серце, війти в наше серце через пожадливість. Ну, зрозуміло слово пожадливість чи ні? Це бажання, це похоть. Ну, ще таке українське слово є, хтивість, я не знаю, от, і так далі. Тобто це все, ці всі слова говорять про те, що гріх, для того, щоб гріх попав в серце, йому треба дати право. Право ми даємо через бажання. І ви знаєте, коли приходить бажання, це не завжди є гріхом, коли приходить бажання. Але питання в тому, що ми зробимо в цьому бажанні. Чи ми дозволимо цьому бажанню дати завагітніти? Розумієте? Написано, що бажання або похоть, завагітнівши, народжує гріх. Тобто, якщо похоті вдасться посіяти зерно всередині в серці, і те, що ми бачили, ми його настільки сильно захочемо, щоб ми завагітніємо цим, то ми рано чи пізно зробимо гріх, а зроблений гріх принесе смерть або принесе розділення. Вагітна жінка не може не родити, правда? Вона не може не родити. Вона обов'язково родить. Якщо ми завагітнієм гріхом, рано чи пізно родимо. В Єгипті я був не один раз, і там один пісок. Ну, можливо, не був біля Каїра я, але туди, де обично їдуть віддихати, там один пісок. І ніде в пустині ви не знайдете ні одної травинки. Скажіть, будь ласка, чому? А? Чому? Там ніколи не випадає дощ. Просто ніколи не випадає дощ. Якщо взяти в любе місце, провести водичку, то серед піску щось проростає. Ну, зілля хоча б проростає, ви розумієте, так? Но настільки велика жара і взагалі абсолютно немає дощу, ви можете подивитися прогноз, подивіться Шарм-ель-Шейх, чи там ще якісь міста. От, там літом, зимою може бути 30 градусів днем. А літом 36 до 40 днем, і абсолютно, абсолютно ніколи не випадає дощ. Тобто, якщо виникла похоть, то ми її поливаємо, це зачатіє, і вона обов'язково виросте. Якщо ми поливаємо наші бажання, які в нас появилися, гріховні бажання. У Буття 4 глава 6 вірш Бог попереджує Каїна. Що зробив Каїн? Хто мені підскаже? Що зробив Каїн?
убив свого брата. Чи була причина якась, чи брат зробив щось погане Каїну, скажіть, будь ласка. Чи українці зробили щось погане росіянам? Ні, правда, ми нічого не зробили погано, ми не нападали ні на кого, ми нікого не нищили. Ну, тут, мабуть, щось похоже. І так, дивіться, що Бог звертається до Каїна і що йому хоче сказати. 4 глава, 6 вірш, написано такі слова. І сказав Господь Каїнові, чому ти розгнівався? І чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає, замітьте, він спонукає тебе до пожадання, до похоті. Гріх спонукає або тягне тебе до похоті, але ти маєш над ним панувати. Тобто гріх тягне тебе до спонукання, але ти маєш над ним господствувати. Дивіться, гріх курева, наприклад, да? Гріх курева. Знаєш, що деякі люди, вони не можуть покинути курити. От, ну, звичайно, можливо, на якийсь час вони, якщо йдуть в церкву, на якийсь час звільняються, а потім вони говорять, ми не можемо. Ну ось, я не знаю, це, що це в мене в руках, скажіть. Це не сигарета, це ручка. Ну от, все-таки людина, яка перша чим закурить, вона достає сигарету, так? І що між тим, поки вона запалить і затягнеться? Що відбувається? Побажання. Тобто, оце є період, ми будемо говорити сьогодні про те, як боротись, коли вона тримає, і перше, чи вона затягнеться, оце є період боротьби, де вона може поборотись. Ну, отут-то стоїть побажання. Дивіться, люба жінка хоче бути красивою. Це нормально. Написано у Єремія 2:32, хіба може дівчина забути себе прикрашати? Може чи ні, скажіть? Ні, Бог говорить, не може, а народ мій забув мене. Така як аксіома. Але дехто при цьому визиває на себе побажання із жінок. Тобто, починають коротке одівати, починають так одівати, щоб привлекати людей, особливо протиположного пола, щоб за них задивлялись, і виникає інших побажання. Але в людей, які так роблять, які це чинять, це не просто, це вже не прикраса. Розумієте? Прикрашати – це одне. Але те, що розпалює похоч, це зовсім інше. І це, якщо людина це не перестане робити, воно обов'язково родить гріх. Або, наприклад, гріх осуду. Дивіться, гріх осуду, ну, здається, це такий гріх, як я говорив, його ж не видно снаружи, це не куриво, це не випивка, це не, можливо, не наркотики, не ігроманія і так далі. Гріх осуду. Ну, а де тут похоть? Дивіться, що написано в притчах. Слово наклепника, як ласощі, які проникають у нутрощі утроби того, хто слухає. Гріх осуду оказується солодкий. І для того, хто судить, і для того, хто приймає це. Розумієте? Тобто, нам подобається іноді посудити когось. Нам подобається. Це похоть. Працює похоть. Іменно працює похоть. І іменно в похоті ми можемо тільки щось зробити. Коли в похоті. Бо похоть, якщо не зупинитись в похоті, вона народить гріх, а зроблений гріх народить смерть і розділення. Замітьте слово нарко... Далі як? Манія. Ігроманія. Так? Воно складається з двох слів. Ігроманить. Тобто похоть. Ви розумієте? Це похоть. Тут диявол грає на похоті. Біблія говорить, не давайте місця дияволу.
для того, щоб освятитися, не давайте місця дияволу. Іменно в похоті ви можете зупинитися. Іменно в похоті. Тому що, я говорю, просто навіть деякі слова, вони називаються похоть, можна сказати, що ігропохоть можна назвати, або і наркопохоть, гріхопохоть і так далі. Можна по-другому назвати. Послухайте, якщо ви уважні, то у тютюн, коли роблять цигарки, додають такі речі, що мені навіть бридко говорити. Але ці речі визивають сильну похоть, сильне бажання курити. Людина не може ще більше покинути, людина хоче швидше закурити. Це спеціально працює так машина, щоб люди хотіли це робити, розумієте? Тобто, щоб в людей було бажання це робити і щоб вони грішили. І це проникає в церкву. Давайте подивимося такі гріхи, як роздратування. Ми прочитали в Ефесянам 4 глава. Обіди, гнів, крик, лють. А де ж тут похоть? Людина часто розлючується без похоті. Людина часто кричить без похоті. Людина часто гнівається без похоті. Вона просто нагнівилась, тому що щось зробили. Але якраз іменно після гніва, написано, гніваючись не грішіть, сонце хай не зайде в гніві вашому. Іменно далі, слідуючий вірш, написано, і не давайте місця дияволу. Після такого безневинного гріха, здається, просто гнів, просто крик, просто грубі слова. Ви знаєте, що питання в тому, якщо ми согрішаємо гнівом, осудом, наприклад, криком, а потім не зупиняємося в цьому, не зупиняємося, ми робимо знов і знов, значить, нам подобається це. Нам може подобатися, наприклад, роль обіженого. Ну, нам подобається, ми не хочемо визволятись, тому що ну, от нам вигодно бути обіженими. От все, ми не боремося далі, ми не робимо ніяких кроків. А Біблія говорить, не давайте місця дияволу. От, а грубі слова, наприклад, крик, ми не господарюємо над гріхом. Бо говорить навіть перед убійством, коли Каїн убив Авеля, він говорить, ти пануй над цим гріхом. Ти пануй над цією пожадливістю. Ти не піддавайся цій пожадливості. У тебе вже виникла пожадливість. Ти вже розробляєш план, як зробити боляче твоєму брату. Але пануй над бажанням. Іменно в бажанні ти можеш зупинитись. Тому що ти можеш зробити непоправиме. Ти можеш залізти в величезне прокляття. Ти можеш посіяти для себе смерть і для свого покоління. Бог попереджував Каїна, що іменно в похоті він зупинився і він почав панувати, її зупинив, він почав управляти своєю похоттю. Ми часто говоримо, що коли похоть, ми вже не можемо управляти. Ми вже не можемо управляти, все. Ну, я вже не можу. Я так сильно захотів, що я вже не можу зупинитись. Я так сильно захотів курити, що я не можу зупинитись. Я так сильно захотів випити, що я не можу зупинитись. Але Біблія говорить якраз у тому, що захотів, ти можеш зупинитись. Якраз в тому. Ми зараз будемо про це говорити. І коли ми піддаємось впливу гріху, який ми начебто допустили, захотіли, пожадали, ми дали право цьому гріху осуществитися через похоть, потім приходить гіркота. Потім приходить гіркота. Дивіться, Ахан. Є такий приклад в Біблії. Ахан, який взяв закляте. Він взяв золото, він взяв срібло, він взяв одежі. А ми читаємо, що Бог накріпко заборонив торкатися золота, срібла, речей. Він сказав, це все закляте. Ні в якому разі ніхто не беріть. І Ахан, коли взяв, Ісус навіть допитувався, чому ти це зробив? Ось що він сказав. Я зажадав, я полюбив це, воно мені полюбилось. Те, що було заборонене,
Те, що принесе прокляття, і воно принесло прокляття не тільки на дом Ахана, воно принесло прокляття на всю спільноту Ізраїля. Багато людей загинуло. Ми читаємо, він сказав, воно мені полюбилось, або в одному перекладі, я цього зажадав. Я зажадав. І коли я зажадав цього, я його взяв і закопав у шатрі. Дуже часто те, що ми жадаємо, те, що є гріхом, і ми осознаємо, що це гріх, ми його закопуємо глибоко десь. Ми стараємося скрити його від остальних очей, щоб менше людей знало. Таємний гріх, він, по-перше, сильніше жаданий, але потім приносить більше болі. Бо ми не можемо ні з ким розділитись. Хіба мало людей, які відкривалися передо мною на сповіді, тільки відкрилися, я ще не спів їм ніякої поради дати. Вони сказали, ой, як мені стало легше. Але я дивлюсь, ви мене не осудили. Я говорю, ні-ні, я вас тільки вислухав. Вони тільки витягнули це. І вже відчули, що легше. Тобто гріх приходить через бажання, через похоть. Проходить зачинання. Не все зразу являється гріхом. Навіть гнів може бути не гріхом, так чи ні? Ну так чи ні, скажіть, будь ласка. Ну написано, гніваючись, не грішіть. Але розберіться, не дайте місце похоті і дияволу. Розберіться до... За скільки тижнів треба розібратись? Скажіть, будь ласка, чоловіки, жінки. Коли посварився чоловік з жінкою, скільки треба чекати? А? Якого року там, чи якого тижня? Того дня. До заходу сонця іменно того самого дня. Нам треба розібратись, тоді навіть це не буде гріхом. І ми будемо говорити, як сьогодні розбиратись. Тому що диявол узаконює це. Тебе обідили, і ти нагнівався недаремно. Ти прав. Тебе оскорбили. І оказується, прийнявши гнів, прийнявши обіду, ми дали місце похоті. А похоть – це така опасна або пожадливість, це така небезпечна штука, яка може принести дуже багато шкоди нам. Знаєте, я скажу, брати і сестри, чесно, я, коли готувався до проповіді, я приїхав сюди в офіс, я взяв анкети всі. Я всі анкетки перелистав членства нашої церкви. Приблизно 20 людей за період війни відійшли від Бога. 90% вкрався гріх через похоть. Ось що погубило людей. Деякі люди мені відкрито говорили, я грішу і грішити не зможу. Не грішити не зможу, сключайте мене. Деякі люди признались, деякі люди не признались. Але в кінці кінців я зрозумів, що в церкві навіть диявол може вкрасти багато людей, якщо ми дамо місце похоті. Це не просто шутка. Це не просто дразніння за гріхом. Гріх може принести величезну шкоду. Якщо ми не научимося боротись з гріхом іменно в похоті, якщо ми не зрозуміємо, що перебороти гріх можна тільки в похоті, іменно в цій начальній стадії, коли Бог говорить до Каїна, слухай, прийшла похоть, прийшла пожадливість, ти вже щось надумав по відношенню брата, зупинись, починай господствувати, тому що ти наробиш величезної біди і шкоди для себе і для інших. І плюс не буде брата. Але Каїн піддався похоті. Він піддався пожадливості. У нього розкрутилися настільки думки, ви знаєте, похоть, вона хоч таємна, але вона стільки може накрутити, вона стільки може показати, тебе обідили, ти не так, з тобою неправильно поступили, ти повинен якось відомстити і так далі. Вона так настільки може накрутити людину, ми будемо сьогодні говорити про це, вона настільки сильно може накрутити людину. Дивіться, місце з Біблії, пам'ятаєте, коли розпили Христа? І ми будемо сьогодні про це говорити. Люди, написано, люди. Можливо, там багато людей було. Коли вони кричали «Розіпни!»,
Його. Пам'ятаєте, люди, тисячі людей кричали «Розіпни Христа». Пам'ятаєте, написано про це. У всіх Євангеліях. Перед цим вони зустрічали Христа як царя, вербна неділя, осана кричали. Потім більшість із них, можливо, кричали «Розіпни, розіпни, розіпни». А Пилат, як римлянин, як язичник, який в релігії нічого не розумівся, він не міг розуміти, чому ж вони хочуть його розтерзати, розірвати на клоччя, умертвити, убити. Він старався якось вирулити і сказав, ну, важе на свято, ви ж хочете відпустити, щоб я відпускав вам якогось преступника, якщо вже він достойний, давайте його відпустимо. А вони вибрали вбивцю, Вараву. І сказали, ні-ні-ні, Вараву. І написано, бачачи, що величезний натовп і починається величезне безладдя, і, можливо, цього війська, яке з Пілатом недостатньо буде, щоб зупинити це, що починає відбуватися щось неуправляєме, написано, він рішив бути по їхньому проханню, віддав Ісуса. Ісуса розп'яли, вони ще біснувались. Вони ще кричали, деякі з них, що ти цар, зійди з Христа. А що було потім? А потім вони прийшли в себе, били себе в груди, йшли і мучились, і говорили, що ж ми таке зробили. Ви розумієте, що вони це все робили в похоті? В похоті. Дуже часто в похоті ми можемо наробити шкоди, але потім, коли ми приходимо в себе, ось питання, що ми зробимо. Наслідки. Другий пункт – це буде наслідки. Наслідки. Євреям 12:15. Написано такі слова. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, або те, хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не поганився. І так, як ми говорили, пожадливість веде до зачаття. В чому небезпека бути затягнутим пожадливості? Перше, якщо ми не зупинимося в пожадливості або в похоті, то родим гріх, розруху. Прийде розруха, обов'язково прийде розруха. Друге, в деяких випадках навіть зупинка принесе великі і погані наслідки. Наприклад, дівчина може завагітніти. Сварки, навіть якщо ми сварилися, потім перестали сваритись, можуть сфотографувати наші діти і перенести потім у своє життя і бути похожими на нас, своїми характерами і так далі. Далі, приходять хвороби, написано, приходять болі і в тілі, і в душі. Апостол Павел пише в 11 главі Коринфянам, що багато хто хворий. Це де? В світі він? Про світ пише чи ні? Про церкву. І навіть дехто помирає. Чому? Тому що ми неправильно можемо поступати. Далі, у похоті, якщо ми знаходимося, ми губимо орієнтир для виконання свого предназначення. Похоть завлікає нас, настільки затягує, що ми перестаємо. Слухайте, похоть може бути різна, вона може бути начебто не гріхом. Послухайте, одна із самих страшних похотів, апостол Павел пише, я прочитав, це, як же вона називається, так, щоб ми могли зрозуміти, абсолютно безобідне, так, на перший погляд, жадібний до наживи. Ну, де тут грань? Де тут грань? Де тут грань? Жадібний до наживи. Де тут грань? Апостол Павло пише, після цього такі царства Божого не наслідують. Зразу після цього говорить, такі царства Божого не наслідують. Жадібний до наживи. Два рази повторяє тут. Жадібний до наживи, царства Божого не наслідують. Це як один із страшних гріхів. Та ми про це не думаємо, брати і сестри. Ми думаємо про якісь страшні гріхи, а він пише, що жадібність до наживи навіть може бути. Розумієте, що в принципі Бог же створив нас так, що ми не можемо не бажати нічого.
Ми всі хочемо. Ми хочемо, щоб в нас було житло. Ми хочемо, щоб в нас була машина. Хлопець хоче, щоб в нього була гарна дівчина, потім стала доброю жінкою. Дівчина хоче вийти заміж. Всі ми наповнені бажаннями. І це ж нормально. От де та грань? Іменно в цій похоті. Коли ми переступаємо її і стаємо на шлях гріха. Іменно в похоті, яка завагітніє і може родити гріх. Він особливо нас попереджує, апостол Павел, що говорить, жадібні до наживи царства Божого не наслідують. Нам же треба навчитись. Розумієте, я думаю, що один, можливо, із аспектів, коли, можливо, один із штрихів, коли ми можемо чуть-чуть зрозуміти, якщо наше, можливо, нормальне якесь бажання, нам здається, настільки нас відволікло в сторону, що ми абсолютно не знаємо, не думаємо про своє предназначення і не виконуємо, можливо, ми вже на крючку. Розумієте? Тобто, головна наша ціль, ми ж всі розуміємо, брати сестри, що ми тимчасові, чи ні? Чи є тут ось вічний, що буде жити вічно? Нема, правда? Всі скоро помремо. Скоро, брати і сестри. Ну, дуже швидко. Василькові 23 роки, уже ми. Ну, це начебто, ну, я не знаю, пару місяців назад приїхали. Я думаю, стоп, а ще плюс 23, скільки це мені буде? Я мені вже страшно, знаєте, вже, кажуть, клинить цей вже. Калькулятор. Або тут вже клинить. Я думаю, та це вже ж буду старичок, який є. Ого-го. А скільки я тут був, в тому цьому Василькові? Ми жили в Києві і, кажуть, горя не знали. Треба було приїхати в Васильків, щоб так тут життя швидко почало мчатись просто. Може, там було б якось помаліше воно йшло б, те життя. Я не знаю, але, мабуть, одинаково. Брати і сестри, ми тимчасові. І Бог предназначив нас, хочу нагадати, не просто їсти їжу, не просто носити одежу. Бог нас назначив, щоб ми щось зробили для Господа. А для Господа це послужили людям. І привели її до Царства Божого. Познайомили її з Богом. Бо Бог не хоче, щоб ні одна людина не попала в ад. Ви це знали чи ні? Іоанна 3,16. Давайте нагадаємо. Бог полюбив так весь світ, що не хоче, щоб ні одна людина загинула. І оце наше призначення. І якщо ми в якихось погонях житла, погонях чогось матеріального, погонях якихось речей, погонях роботи, погонях бізнеса, настільки цим захвачені, що нам нема коли думати про це предназначення. І якщо нам лідер предлагає стати наставником, то ми отмахуємося зразу, це не наша справа. Нам потрібно рішити якісь глобальні справи, величезні. А те, що, можливо, люди справа зліва гинуть. Ми навіть про це не переживаємо, бо похоть, вона способна, знаєте, вона способна якось умерщвляти, можливо, наші відчуття. Ми не так відчуваємо гостро. Ми притуплені начебто. Ми як на крючку, розумієте? От як Каїн, він був на крючку вже просто. Він не міг зупинитись. Бог же знав, що він хоче вбити брата, бо говорить, стоп, Каїн, зупинись, ти в похоті, уже по відношенню свого брата, наробиш біди, зупинись, прошу тебе, починай господарювати на цій похоті. Але Каїн відвернувся. Зробив свою справу, тому що він не хотів розпрощатися з похоттю. А потім Бог приходить і говорить, Каїн, де брат твій? Хіба я сторож своєму брату? Він уже в роздраженні, він уже в крику, він уже в болі. Уже та розруха, запах смерті появився в Каїна. Якщо не зупинимось, то питання часу відлучення нас від Христа. Це питання часу. Послухайте, Біблія ще говорить, не обманюйтесь, Бог поругами не буває. Що чоловік посіє, то і пожне. Ну, давайте подумаємо. Якщо ми осуджуємо людей, що ми пожнемо? Якщо ми не прощаємо людей, що ми пожнемо? Нас не будуть прощати. Якщо ми будемо кричати, що ми пожнемо? Крик, на нас будуть кричати. Якщо ми посіємо зневагу, що ми пожнемо? Зневагу. Якщо ми посіємо зраду, що пожнемо? Зраду.
Написано, що посієте, те й пожнете. А якщо ви хочете, щоб з вами поступали по-іншому, знов таки Христос сказав, то Христос сказав такі слова: як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви з ними поступайте. Не так, як вони з вами поступають, а як ви хочете, щоб вони поступали. Тобто починайте сіяти інше. Якщо навіть на вас кричать, якщо навіть вас обіжають, якщо неправильно з вами поступають, а ви наоборот, якщо вас обіжають, то що Біблія говорить? Обіжайте їх. Так чи ні, Христос сказав? А що? Що робити з обіжаючими? Благословляйте проклинаючих і моліться за обіжаючих. Так це ж маразм. Ну, вибачте. Тебе проклинають, а ти повинен благословляти? Тебе вдарили в праву щоку, а ти підставляєш ліву? Це таке вчення Христа? А хто може таке витримати? Але апостол Павел, насправді, це слова істини, це не маразм. Апостол Павел і Ісус Христос, вони говорили речі ті, які прийдуть цілючі на нашу душу, і вони зцілять нас і зроблять нас здоровими і святими. І останній крок звільнення. Ефесянам 4:22-24 написано: то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліє в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом. І так, перше. Відкинути стару людину з попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадностях. Що таке відкинути? Що таке відкинути? От що ж я тут можу відкинути? Мікрофон я, звичайно, не можу відкинути. Так, тому що тоді дорого прийдеться мені платити за цей мікрофон. Ну, я візьму, наприклад, відкинути. Ну, припустимо, оця річ, ну, вона хоча легенька, оця річ, так? Вона мене соблазняє. Я її відкидаю. Я не можу. Послухайте, ви розумієте, що таке похоть? Візьміть добре. Цигарка. Пожадливість виникла. Долі секунди в мене є для того, щоб викинути її. Ви розумієте чи ні? Відкиньте. Не відложіть. Не подумайте, що зробити з нею. Не роздумовуйте над нею, який я смак зараз, і що в мене буде в голові, і який я кайф ловлю, а потім вип'ю кави після цього. Не роздумовуйте. Відкиньте зразу, це без роздумів. Щоб далеко летіли, ти не бачив. І ти повинен відкинути і розтоптати. От Бог тобі дає шанс перемогти гріх у пожадливості, коли ти його ще не зробив, а тільки є бажання. Тільки бажання в тебе. Ви розумієте чи ні, брати і сестри? Сьогодні я хочу розказати вам те, що говорить Біблія. Відкиньте, написано, відкиньте. Відкинути стару людину з попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях. Іменно, відкинь те, що прийшло до тебе в пожадливостях. Тут прямо апостол Павел пише, відкинути стару людину. Дивіться, Йосип попав до розпусниці жінки. І вона схватила його і сказала: лягай зі мною. І що він зробив? Моментально втік. Він втік. Він не стояв, він не доказував їй. Він нічого такого не робив. Розумієте? Якби він просто зупинився, це вже було б був би кінець. Якби він просто подумав: стоп, я ж її убіжу. Я їй зараз проповідь про Христа розкажу. Я їй молитву про покаяння прочитаю. Я їй розкажу, хто такий Ісус Христос. Він цього не робив. Тікай, бігом, і він втік. Це позитивний приклад. Негативний приклад. Давид розглядав жінку, яка купалась. І що? І прийшла похоть. А потім скільки смертей? Скільки смертей? Як Давид гірко плакав. Як Давид гірко оплакував цей гріх. А в похоті не зупинився. В похоті він зробив паузу. Він не заборонив своїм очам. Розумієте? Похоть – це коли ти бачиш і ти приймаєш рішення, ти відкидаєш. Ти не будеш більше дивитись. Ти не даси в думках просто тут гніздо звити дияволу. Не давайте місця дияволу, написано в Біблії. Не давайте місця дияволу. Осуд, гнів,
крик, злі слова, роздратування. Як скинути? Як я говорив, людина не може довго бути в люті, гніві, крику, осуду. Вона приходить в себе. Ну, ви пам'ятаєте, да? Накричали на дітей, а потім що? Прийшли в себе і подумали, мабуть, трошки перешкалив. Або добре перешкалив. Ну, буває таке, брати, сестри, чи ні? Ну, зі мною буває, чи буває. Я ж і для себе говорю цю проповідь, брати, сестри. Ну, питання, знаєте, в чому тепер? От під час того, коли ми прийшли в себе, що ми зробимо? Що зробив блудний син, коли прийшов в себе, скажіть? Він прийняв рішення піти до батька. Коли ти починаєш кричати, коли ти починаєш судити, коли ти починаєш злословити, коли ти починаєш говорити грубі слова, злі слова, коли ти виходиш з себе, а потім ти приходиш в себе. Як говорила колись моя дочка, тата і мамо, а коли люди гублять свідомість, вони його потім знаходять. Так от, коли ми приходимо в себе, похоть не дає нам звільнитись. Ми думаємо, ну, я перешкалив, я не правий, але я з цим розберусь. Я себе переборю. Відкинути – це розібратись, покаятись перед дружиною. Розумієте? Нам треба рубати корінці рубати, бо написано, не дозволяйте, щоб воно пустило корінь. Тобто, якщо ти накричав на дітей, а потім прийшов в себе, що треба зробити? Прийти до тієї дитинки, отак от в очі, підняти лице, в очі глянути і сказати, я був неправий, пробач свого тата, бо він зробив неправильно, я кричав неправильно. А що, ви думаєте, дитина вам дасть по голові? Що вона зробить? Обніме вас, вона повисне на ручках, на шиї вашій. Ці слова до неї доходять. Доходять, яка б не була дитина. Якщо ти нагнівався на дружину, накричав, що треба зробити? А? Брати, мужчини, чоловіки, що треба зробити? Жінки, що треба зробити, якщо ви накричали на свого чоловіка? А? Що треба зробити? Послухайте, жінки іноді говорять, ну, ми більш емоційні, нам важче просити прощення, так що ти вже повинен зрозуміти, що якщо я вже не сержусь, то вже все пройшло. Як у тому анекдоті посварилася жінка з чоловіком, тобто не в анекдоті, а в притчі, посварилася жінка з чоловіком, і він дзвонить до неї, Люба, де ти? Вона говорить, я в магазині з твоєю карточкою. І майже вже простила тебе. Майже простила, бо ще трошки грошей осталось. От коли всі, то вже прощу. Послухайте, так іменно похоть не уходить. Розумієте, таким способом, коли ми граємо мовчанки, а потім забули. Ну, не просимо прощення, тому що я більш емоційна, тому що, от я така, приймай мене такою, в Біблії написано, що ти повинен любити мене такою, як є. От і люби. Послухайте, та нам же, ми ж будемо відповідальні перед Господом. Питання не в чоловіку, не в дружині. Питання не в тому, хто правіший, хто лівіший. Питання в тому, яким буде твоє серце перед Богом. Бо роблячи все, це ми перед Богом стаємо відкритими і не закриваємо місце для дияволу, а дозволяємо Богу нас освятити. І ще одну хочу пораду дати. Відкинути геть, наприклад, сигарети, випивку, наркоманію, ігроманію. А як скинути? А як оце скинути? Коли, не скидається. Ну, слухайте, тут же є теж похоть. Манія. Ігроманія. Манить перед цим. Перше, перестань лукавити. Це номер один. Послухайте, я думаю, що залежні люди, особливо нарко, алко, там, сигарето, там, вони перше все лукавлять.
Ну, я закурив, тому що, ну, от не було, як не було можливості, я сильно... Починається виляння, розумієте? Нема чесності. Я згрішив. Я каюсь. Друге, що я порадив би, стань підзвітний. Перше, викинь цигарку, викинь чашку. Я колись, знаєте, колись я коли працював водієм, і обов'язково давали, ну, старались десь просити щось зробити, от, і мені всунули за заднє сидіння бутилку водки все-таки. Я вже, вони тикали, я сказав, що не візьму, вони мені всунули, хоча знали, що я християнин. І от я приїхав в автопарк, витягаю бутилка, і кругом робочі. Дивляться, Юра, дай нам. А в нас там бетонна стіна, я об бетонну стіну. Коротше, вони чуть не лизали, ну, правда, стеклом та водка, розумієте? От. Чуть на коліна не попадали, там нюхали ту водку. От. Розумієте? Тобто нам треба зробити якісь різкі рухи, не лукавити. А друге, стань підзвітним. Запевняю вас, Матфія 18 глава, запевняю вас, це Христос обіцяє, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку справу, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Запевняю вас. Один хочу приклад привести. Один брат, от, Славік його звати, він був в нашій церкві, і він ніяк не міг звільнитися від курева. Він 2 пачки в день викурював. І він мені говорив: ти знаєш, це хуже, ніж наркоманія. Це хуже. Я не можу звільнитися, я не можу. Скільки вже й молилися, він і каявся, що тільки не робив. Я говорю: слухай, давай я тебе пошлю на пост. Он брат Саша поїхав з ним, там і ще хтось поїхав. На 3 дня візьміть пост, поїдьте якусь хатинку, знайдіть в селі комусь, і там попоститься. І от він зголосився: да, мені потрібно боротись. Все. На слідуючий день він втік. Втік, тому що він вже свободний, він вже не курить. Він вже все, він свободний. Я кажу: ну рано, ну брат, ну рано, ну вернися, ну вернися, ну лукавство тут є. Коротше, звичайно, що на слідуючий день він вернувся. І пройшов деякий час. Приїжджає до мене з дружиною в офіс. Каже: пастор, ми рішили з жінкою 3 дня взяти посту від курева. Ми будемо виїжджати в ліс на день і молитись. Але раптом мені стане погано, сильно, що не зможу не закурити. Я не беру сигарет, нічого не беру. Я подзвоню до вас, можна? Я кажу: так, можна. Він поїхав, перший день під вечір дзвонок. Піднімаю, він говорить: пастор, вуха пухнуть. Не можу, помоліться. Я чоловік 10 підняв срочно на молитву. Срочно. До цих пір ні одної цигарки він більше не скурив. Ось в чому сила єднання. Ну, це він захотів. Це не я захотів його, це він захотів, розумієте? Якщо хто із вас хоче, якщо хто із вас запросить, якщо хто із вас буде просити і покличе іншого, я тут так скажу, розумієте? Це не значить: брат, давай я за тебе буду молитися, от, поститься, ти согласний, щоб Бог звільнив там тебе від курева? Да, я согласний. Нічого не буде абсолютно. Це моє бажання. Ну, якщо це твоє бажання, і ти підійдеш до мене, чи до когось із братів, які переживають за тебе, і скажеш, підтримай мене в молитві, я буду поститься. Можливо, ти зможеш за мене хоча б трошки взяти пост. Я буду боротися за себе, а ти мене підтримай. 100%, що Бог вас звільнить. Можливо, не за перший раз когось, але все рівно ти станеш вільний, бо це твоє рішення. Це не рішення твого сусіда, це не рішення пастора, це не рішення наставника, це не рішення когось із людей, це не рішення лідера домашньої групи, це твоє лічне рішення. Ти захотів допомоги, і ти відкрився, ти не постидився, ти покликав із церкви, за тебе стали в пролом, у пост, і ти будеш вільний обов'язково, бо сильний Бог звільнити від всякої біди, від всякої залежності.
Немає такої залежності, від якої Бог не може звільнити. Немає і не буде. Бог у сотні, тисячі, мільйони раз сильніший любої залежності. Не робіть Бога обманщиком, бо Бог сильніший. Хтось каже, наркотик сильніший. Ні, Бог сильніший. Цигарета сильніша. Ні, Бог сильніший. Ти приліпився до неї. Ти в похоті. Ти оправдуєш свої дії. Ти не хочеш кидати. Тобі подобається гріх. Ну дивись, щоб він тебе не погубив. Ось що питання. Дивись, що він тебе не погубив, цей гріх. Тому що спочатку похоть, потім вагітність, потім гріх, потім розділення. Яко говорить, визнавайте один перед одним гріхи і моліться за одного, щоби зцілитись. І так, зараз ми звершимо одну молитву. Прошу клавішника підійти сюди. Хочу привести приклад Христа. Євреям 5:7 написано. Він, перебуваючи в своєму тілі, з великим риданням і слізьми, заніс благання, молитву до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя, тобто богоповагу. Він, перебуваючи в своєму тілі. Раптом я зрозумів, Христос плакав не тільки в Гефсиманії. Христос плакав і на початку свого служіння. І в пустинях, і в горах, щоб йому не впасти в похоть. Він був в нашому людському тілі, Христос. Він був в нашому людському тілі. Йому було присуще абсолютно все. Він молився із слізьми, щоб Бог почув його, укріпив і дав сили, і зберіг від смерті, тобто розділення з Богом. Бо смерть переводиться розділення. Щоб ви просто знали, смерть – це не просто смерть, це розділення. Христос, він, для того, щоб не бути розділений з Отцем, він омоляв із слізьми, що дав йому сили не торкнутися похоті, не війти в похоть, не застрягнути в похоті. Написано, і був почутий за своє благовоління. А я хочу спитати, дорогий брат і сестра, дорогий, хто на цьому місці, можливо, гість, а коли ти останній раз плакав, що Бог звільнив тебе від похоті, від курева, від наркотиків, від ігр, від осуду, від непрощення, від крику, від злих слів, від гніву, тобто від похоті до них? Біблія говорить, посієш сльози, пожнеш радість. Біблія обіцяє. Якщо ти будеш плакати до Бога, наш Бог не може бути равнодушним, де на українській мові, байдужим до сліз. Бог не може бути равнодушним. Коли ти плакав останній раз, що Бог звільнив тебе від гріха? Коли? Згадай, таке було коли-небудь. Як Христос плакав, і Бог його почув, і він не був розділений з Богом. Якщо ти будеш плакати перед Богом, Бог почує. І ти не будеш розділений з Богом. Давайте встанемо. Хочу сьогодні помолитись за тих, хто на початку, всередині, довгий час в похоті. Похоть може довго, довго мучити людину. Похоть може довго вести до вагітності, а може швидко вести до вагітності. Похоть може довго вести до гріха явного, а може швидко тебе завести. Але іншого немає, це закон. Якщо в похоті не зупинитись, вона приведе до гріха. А гріх приведе до розділення з Богом, це саме страшне. Я хотів би помолитися за тих, хто в боротьбі. Брати і сестри, не стидайтесь. Хто в боротьбі, підніміть руку. Іменно якихось проблем, крику, осудження, інших їх десятки цих видів похоті. Будь ласка, підніміть руку, я хочу з вами молитися. Не стидайтесь. Я перший піднімаю руку, брати і сестри, щоб вам було легше. Я перший. Молодь, я так думаю, що вам всім треба підняти руки. Я так щось вірю.
Чи ж так думаю? Можливо, помиляюсь, але вряд ли. Бо похоть на молодь. Диявол атакує особливо похоть. Я хочу помолитися. Я не буду визивати, тому що всім треба вийти. Хочу помолитися за вас, за нас, щоб через кров Христа Бог торкнувся вас і допоміг вам прийняти правильне рішення, стати на правильну дорогу. Давайте закриємо очі. Господь Бог, будучи на землі, виступивши на служіння, ти плакав перед Отцем Небесним, щоб Він звільнив тебе від похоті. І щоб ти залишився живий, маючи спільність із Отцем Небесним. Як сильно диявол чатує сьогодні за молодим поколінням, за середнім, за старшими, за сім'ями. У нього свій підхід до кожної людини. У нього свій підхід до кожної сім'ї. Але я прошу тебе, поможи прийняти сьогоднішнє слово, прийняти рішення, що ми будемо освячуватись. Ми не будемо лізти в гріхи. Ми будемо освячуватись, Господь. Я прошу тебе, перше все, щоб ти нас простив. Очистив і звільнив. Господи, навіть від похоті. Можливо, хтось вже не може звернути назад. Можливо, хтось вже попав в гріх. Я прошу тебе, подай руку. Подай руку і покажи, що все-таки навіть у цьому гріху люди грішать через похоть, через пожадання. Звільни через кров Христа, через жертву Христа. Дякую тебе за все. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Брати, сестри, я хочу ще одну молитву звершити. Ще одну молитву. Я не забуваю, що ми маємо сьогодні причастя. Хто ще не каявся в гріхах своїх? Я хочу сказати для вас одну новину. Послухайте уважно, будьте уважними, брати і сестри, друзі, хто перший раз, хто, можливо, грішив, а потім упав в гріхи. Незалежно, чи ти в гріхах, чи ні, Бог тебе любить. Послухайте уважно, я ще раз повторю, я хочу, щоб ви щось зрозуміли. Коли людина робить гріх, перше, що приходить, осудження. Незалежно, чи ти в гріху, чи ні, Бог тебе любить. Но без щирої молитви покаяння ти не відчуєш тієї любові. Я повторю. Без щирої молитви покаяння ти не відчуєш цієї любові. Бо гріх – це просто бар'єр, це стіна, яка стримує нас від Божої любові. Поки ти живий, Бог буде тебе любити. Як мама любить сина, знаєте, материнська любов, це можливо, навіть Бог зрівнює. Говорить, хіба може мама забути сина? Навіть як син в тюрму попадає, мама любить і плаче за ним. А Бог говорить, а наскільки я більше? Навіть якщо ви стали на дорогу гріха, навіть якщо ви грішите, а я все рівно вас люблю. Но ви не відчуєте без покаяння цієї любові, ви не відчуєте, бо є стіна. Дозвольте мені розрушити цю стіну, Бог говорить, через жертву Ісуса Христа. Якщо ви покаєтесь, ви відчуєте мою любов. Я запрошую, хто хоче покаятись, вийдіть наперед. Вийдіть наперед. Це смілива молитва. Я сьогодні буду молитись разом з вами, щоб Бог знищив оцю стіну гріха і дозволив вам відчути Його любов. Бо Божа любов дуже величезна. Божа любов дуже величезна. В якому б ти не був гріхі, Бог любить тебе. Бог тебе любить. Бог турбується про тебе. Бог називає тебе донькою. Бог називає тебе сином. Бог називає тебе дочкою. Бог любить тебе безмірно. Но Він так сожаліє, що іноді ти навіть і не знаєш про цю любов, що ти не покаєшся. Якщо ти щиро не покаєшся, ти не знаєш про цю любов, ти її не відчуєш, ти просто будеш далеко, тобі хтось буде говорити, що Бог тебе любить, це буде як горохом об стіну, ти не будеш відчувати цієї любові, але якщо ти приймеш рішення, що ти скажеш, Бог, я грішний, я грішниця, пробач мене, будь ласка, стіна впаде, якщо ти щиро це зробиш, і ти відчуєш, Божа любов починає проникати в твоє серце, я знаю, є на цьому місці люди, які борються, прошу вас, не боріться з Богом. Не боріться самі собою.
Не відкидайте Божу любов. Рука Божа з неба, вона простягнута до вас. Бог настільки сильно вас любить, що саме дороге, яке в нього було, я думаю, ви б ніколи не віддали свою дитину на смерть, якби це було в вашій волі. А Бог віддав. Тому що іншого способу, як спасти вас від ваших гріхів, у Бога не було. І це Бог старався, Бог пробував. Пророків посилав, закон посилав, жертви ввів. Але люди погризали ще більше в гріхи. І останнє, він вислав сина свого з небес на землю, що він заплатив своєю кров'ю за твій гріх і за мій гріх. Ну, якщо ти не покаєшся, ніколи не взнаєш, як сильно тебе Бог любив, як сильно хотів дати тобі щось нове. Ти ніколи не взнаєш, ти ніколи не відчуєш. Практично ти відштовхуєш, Бог, до цих пір далі не рухайся. Далі це моє особисте життя. Не рухайся, не заходь сюди. Не заходь в моє серце. Не заходь в моє життя. Це приватність. Стоп! А Бог не буде вриватися. А Бог і не буде вриватися. Ніколи. Бог не насильник. Хоче Бог? Так. Но він ніколи не стане насильником. Він джентльмен. Написано, ніжно стоїть у дверях серця і стукає. Можливо, ти захочеш відчинити двері. Можливо, ти захочеш впустити його. Можливо, ти захочеш відчути його любов. Можливо, ти захочеш прийняти його прощення, бо вже, за нього вже заплачено. Уже заплачено. Тоді він це зробить. Хто не спів, ви можете вийти прямо на молитві. А хто вийшов іменно на молитву покаяння, я прошу вас, станьте на коліна. Я буду разом з вами стояти на колінах. Хто не може, ви можете стояти, сісти, нема різниці. Повторіть за мною ці слова, але хай вони йдуть від вашого серця. Господь Бог, я великий грішник. Каюсь у всіх гріхах. Пробач мене. Зніми з мене всякий гріх. Очисти мене від всякої неправди. Я відрікаюсь від всякого зла, від цих гріхів. Прошу тебе, очисти кров'ю Сина Ісуса Христа моє серце. Дякую тобі, що ти прямо зараз мене прощаєш. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Отець. Дякую тобі, Дух Святий. Я приймаю це прощення. Допоможи мені йти за тобою. Спасибо тобі за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже, я благословляю сьогодні кожного, хто вийшов на покаяння. Торкнись цих людей. Допоможи їм, Господи, не залишити цього стану. І благослови їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Можна встати? Я хочу декілька слів сказати вам.